Hayırlı akşamlar, доброго вечера. Bugün yayını ATR telekanalında da 2 saatimiz var bu yayında. Programın birinci saatinde, bu halkın 2 saatten Karadeniz Araştırmaları Stratejik Cemiyeti'nin reisi Andriy Klimenko iştirak edecek ve ikinci yarısında, bu saatin ikinci yarısında Milli Vekil Mariya Mezintseva, Sluga Naroda, yani bugünkü İktidar Partisi'nin Kırkağın temsilcisi, Ukrayince'ye alışam, Ukrayince laf edeceğimiz. Доброго вечора, пане Андрію. Доброго. Чуєте мене добре? Так. Дуже цікавий ваш, я, якщо не помиляюся, сьогоднішній текст зранку побачив про те, в якому ви написали, що будете без зайвих дипломатичних витієватостей казати про те, що треба говорити про санкції, подальші санкції. Ви наполягаєте на тому, що чинні санкції вже не такі впливові на Росію, і вони часом виглядають як таке глузування з України, коли є санкціями щодо персоналі. Ви хочете більше санкцій до юридичних осіб? Чи можете про це розлогіше розповісти в ефірі? Ну, дивіться, вже 8-й рік триває окупація Криму. Санкційна історія вже досить велика. Ми наразі маємо, якщо брати юридичні особи, тобто підприємства Російської Федерації або ті підприємства, які були захоплені Росією, Українській Автономній Республіці Крим, перереєстровані як російські за російським законодавством. Отаких підприємств в санкційних списках їх близько 2000. З них 1400 – це українські, санкції українські. Приблизно 500 на 500 підприємств наклали санкції Сполучені Штати Америки. І близько 70-80 юридичних осіб – це санкції, накладені Європейським Союзом. Ну, погодьтеся, що це отакі пропорції вони викликають дуже великі запитання. Чому так? І ми бачимо, що дуже багатьох випадках наші закордонні колеги, друзі, партнери, вони значно легше накладають санкції на фізичних осіб, на людей, ніж на російські підприємства, які працюють в Криму, в тому числі в оборонному комплексі, перш за все. Тобто виробляють зброю. Виробляють військові кораблі та іншого, ремонтують військові кораблі та ремонтують літаки та гвинтокрили на території Криму. Тобто готуються до війни, але цього не відбувається. Чому? Тому що економіка Європи, вона дуже зав'язана на економіку Росії. І деякі країни, відомо які, це Німеччина, це Італія, це Франція, перш за все, вони не хочуть псувати свої відносини з Росією, тому що в їхніх підприємствах, які працюють на Росії, виникнуть проблеми. І в них самих виникнуть дипломатичні та будь-які інші проблеми з містером Путіним, і вони цього не хочуть. Ну, дуже яскравий приклад – це ситуація декількох років, коли вони захопили українські катери на вході в Керченську протоку. Санкції на 7 російських військових, 1 чи 2 адміралів та 5 капітанів першого рангу. Санкції полягають в тому, що їм заборонено в'їжджати в Європейський Союз, мати там майно, мати банківські рахунки і таке інше. Ну так Путін їм це заборонив ще 7 років тому, своїм указом. Військовим заборонено це робити. Тобто це імітація санкцій. І ми вважаємо, що треба зараз проаналізувати всю ситуацію і нашим партнерам
дуже жорстко сказати, що треба це змінювати. Треба це змінювати. Пане Андрію, якщо такі впливові країни Європейського Союзу, як ви кажете, Італія, Франція і Німеччина, налаштовані на те, щоб економічно співпрацювати з Росією, і вони свідомо ці санкції не запроваджують, які важелі України, щоб впливати на такі країни, насамперед вже будемо без Італії говорити на Францію, Німеччину, які є лідерами Євросоюзу, і більшість рішень в Союзі ухвалюються під впливом цих двох країн. Як Україна може на них тиснути або переконувати, що потрібні санкції продовжувати і збільшувати їх, переносити на юридичні особи? Ну, у нас немає іншого шляху, ніж тиснути шляхом переконання, шляхом створення коаліцій санкційних. Це дуже цікава тема, в якій нас підтримують 100% поляки, румуни, латиші, литовці, естонці, Данія підтримує. Велика Британія вже не в Європейському Союзі, але Велика Британія не перестала бути величезним фінансовим центром. І вона зараз вибудовує свою санкційну політику, бо раніше вона просто імплементувала своє законодавство, те, що вирішувала Рада Європейського Союзу. Тобто є багато шляхів, але головне ось в чому, на мій погляд. Вони вважають, що мета санкцій, офіційно вважають, що мета санкцій – це змінити політику Росії. Ну, наївні люди. Ну що, вони змінили міжнародні санкції, політику Північної Кореї по Ірану? Санкції ніколи не змінюють політику авторитарних, тоталітарних країн. Вони лише, значить, сприяють тому, що їх населення, воно консолідується навкруги свого фюрера і продовжує цю саму політику. Пушкін вместо масла. І тому треба показувати це на прикладах і формулювати те, що є насправді. Що не Китай є зараз головною загрозою цивілізації. Цивілізованому світу, перш за все, загрожує зараз Російська Федерація, путінський режим. І ракети, які дислоковані в Севастополі, вони літять майже до Лондона і майже до Мадрида. Тобто треба це роз'яснювати, треба... Розумієте, в нас і дипломати, і інші державні чиновники, і дуже часто навіть експерти, які займаються міжнародними питаннями, вони дуже так оптично це формулюють. Треба казати різко, чесно, прямо і бути ініціаторами в цій міжнародній політиці тиску на Росію. А можна я спробую з вами поговорити на двох відомих взірцях? Я думаю, для експертного середовища, можливо, вони вже не найцікавіші, а для загалу це просто два відомих бренди. Один бренд називається Siemens, інший бренд «Північний потік». От про Siemens це історія про те, як європейська компанія зробила вигляд, що не зрозуміла, коли піде її обладнання, хоча було зрозуміло, що її обладнання пішло на будівництво тих електропотужностей, які зникли в Криму через енергетичну блокаду Криму. І Siemens ніяк не постраждав. От ця історія кількорічна. Що ви знаєте про чи постраждав від цього Siemens якимось чином? Це тільки моральна шкода. І моральна шкода в очах тих країн, які осуджують цю ситуацію. Тобто ніяк він не пострадав через законодавство Німеччини. Вихід є. Вихід те, що вносити пропозиції, домагатися того, щоб в регламентах Європейського Союзу, в законодавстві, в національному законодавстві Німеччини та інших країн Європейського Союзу було прописано не просто те, що вони не визнають окупацію і спробу незаконної анексії Криму, а що таке ця політика невизнання? Не малювати карти,
да, де Крим російський, не заборонити поїздки своїх депутатів, посадовців та інших людей до окупованого Криму через територію Росії. Примусити свої, до речі, слово «примусити» тут доречно. Чому? Європейський Союз – це дуже така бюрократизована, в нормальному сенсі структура, там все прописано. І в Сполучених Штатах це теж стосовно бізнесу і стосовно діяльності органів влади. Тобто треба пропонувати, щоб вони в своїх національних та в ЄСовському регламентах прописували, що таке не визнавати окупацію Криму. Що таке, да? Це не публікувати карти, не надсилати чиновників, не включати їх в букінг кримські готелі на міжнародні мережі, які там бронювання. Значить, і таке, і таке, і таке. Є приблизно там 15-20 таких ситуацій, які відомі. Не штрафувати, наприклад, компанії, які дозволяють працювати брендом. Ми ж знаємо, що в Криму, значить, працюють автосервіси під відомими брендами, працюють там магазини під відомими брендами. Чому? Ні, вони не давали ліцензію працювати на території Криму. Вони давали ліцензію російським фірмам, які працюють там десь в Москві або в Краснодарі, а вони вже від Краснодара роблять там дочірню фірму в Криму, вивішують оцю ліцензію там Мерседеса або Адідаса і працюють. Тобто за це мають відповідати ті, хто надав цю ліцензію. Тоді вони самі будуть це перевіряти. Пане Андрію, але ж Україна деякі речі може робити самостійно. Я не знаю, хтось рахував, наприклад, на яку суму щорічно під брендом Siemens продається товарів України або поза цими навіть побутовою технікою. Siemens, от ми бачимо навіть по ситуації в Криму, він робить і такі глобальні стратегічні проекти. Можливо, вони щось реалізовують з цього приводу в Україні. І Україна ж теж може забороняти цим брендам, просто накладати на них санкції. Або ті самі бренди, які, ви кажете, під вивіскою працюють в Криму, то дуже легко цим пораються фінансові ринки. Навіть такі компанії, от банки, візьмемо банки. Банки не працюють. Навіть російські банки, великі, системні, в Криму не працюють. Вони розуміють, як це санкційна політика діє. Нічого не заважає Україні застосовувати самостійні санкції до цих компаній. Я не чув, щоб до Сіменсу були санкції якісь з боку України. А по-друге питання, яке я вам вирішив навести, це відомий цей Північний потік-2 і його добудова, яка очікується вже у вересні. В цій студії був експерт Ігор Рітерович, і він казав, а чи є в Україні план Б? І сам же експерт пояснив, що він має на увазі під планом Б. Якщо вже Північний потік буде добудований, то Україна має вийти зі своїми пропозиціями щодо компенсації. І він наводив приклад, що він спілкувався з багатьма членами панівної партії. Виявляється, Україна не зробила своїх пропозицій щодо компенсації втрат від того, що буде збудований Північний потік-2. Але з іншого боку, якщо з такими планами Б виходити з пропозиціями, як купувати або отримувати компенсацію за реалізацію проєктів, чи не стане це, не розбещуватиме це, скажімо, і європейські країни, і інші, які приєднуються за санкції, що в Україні можна буде завжди запропонувати компенсатори за те, щоб далі торгувати з Росією. А подальша торгівля з Росією – це фактично укріплення і економічне, і політичне, і тоді сподіватися на якусь швидку деокупацію просто немає сенсу. Я вам скажу так. Все те, про що ви кажете, це називається економічна війна. І свого часу Черчилль і на початку Першої світової війни, і на початку Другої світової війни, перше, що він зробив, він створив у Британії Міністерство економічної війни, яке займалося тим, що шукало і здійснювало необхідні дії для того, щоб нанести шкоду Німеччині тоді. В нас, на жаль, тільки півроку-рік, як почалися розмови про формування
санкційної інфраструктури в Україні. У нас нічого не робилося 5 років, і тільки потім на початку сроку президента Зеленського рік йшли розмови, і на другий рік щось почало робити. А можете пояснити, що ви називаєте санкційна інфраструктура? Це що? Це аналог фактично того, що ви кажете, Черчиллівського міністерства економічної війни, і як воно має виглядати? Приблизно так. І ми бачимо і пропонуємо вже півроку, може навіть більше, свій погляд на цю структуру. Це має бути Державне санкційне бюро, яке має вести моніторинг порушень, бо в Україні ніхто не веде, крім недержавних організацій декількох, моніторингу порушень санкцій. Це переважно отакі, як ми, і журналісти-розслідувачі, такі як Центр журналістських розслідувань, наші з вами колеги і так далі. А держава цього не робить. І міністерство не хочуть. Раз не хочуть, треба їх примусити, записати їм повноваження і прописати, що саме вони мають робити. Тобто, я думаю, що протягом найближчого там півроку-року буде створена така інфраструктура, і тоді можна буде казати от про ті приклади, які ви наводили. Є бажання в Україні, є бажання, по-перше, в Міністерстві закордонних справ, є бажання в Раді національної безпеки та оборони, бажання в прокуратури Автономної Республіки Крим, є бажання в представництві президента в Автономної Республіки Крим. Решта міністерств і відомств, вони не хочуть цим займатися, бо це дуже висока відповідальність. Чиновник ніколи не хоче нічим займатися, значить, якщо це йому, від нього це не вимагають, не мають відповідальності за те, що він не робить. Створювати це треба, воно буде створено, я впевнений. Торкаючись ще вашого тексту про ці, я назву його без дипломатичних вітіюватостей. Ви наводили приклад, що 2014 року одразу з окупацією Криму понад 100 країн Організації Об'єднаних Націй підтримали ці резолюції на підтримку територіальної цілісності і долучилися до кримських санкцій, але щороку кількість цих країн зменшувалася в підтримку резолюції. Можливо, я помиляюся, можливо, ми з вами говоримо про різні речі, але наскільки мені здалося, подальші декларації були пов'язані з порушенням прав людей в Криму, і порушення територіальної цілісності і права людини в світі сприймаються по-різному. Тобто на порушення територіальної цілісності звертають увагу всі, на порушення прав людини, на жаль, в цьому світі меншість країн готові підтримувати, бо більшість з них має свої проблеми з порушенням прав людини. Чи ви пов'язуєте все ж таки в тексті це з економічними інтересами, що Росія знайшла до більшості з цих країн свій економічний підхід? Я думаю, що є і один фактор, про який ви казали, і інший. Ну, наприклад, візьмемо дуже неприємний приклад з української нещодавної практики. Україна відкликала декілька місяців тому свою підпис під резолюцією стосовно репресій по відношенню до уйгурів в Китаї. Чому? Нам пояснили, що це тому, що Китай заморозив контракт по постачанню цих. Ну, оце класичний приклад, коли прагматизм, коли цінності, значить, програють прагматизму. І це не можна так робити. Але це цинічна, знаєте, насправді ми уявляємо, що таке дипломатія. Це люди в смокінгах, в бабочках або в хороших костюмах з галстуками, які дуже акуратно так висловлюються. Насправді це дипломатія, коли вона не публічна, це дуже цинічна річ.
І йдеться так. Ви що, зібралися їхати на саміт Кримської платформи до Києва? Тоді ми з вами не підписуємо отакий контракт. Тоді ми з вами значить, ви ж нас просили про щось конкретно в сфері економіки чи в сфері підтримати вашу резолюцію десь з іншого питання. Тоді ми там відкликаємо підпис. Або дуже часто буває так, що країни змагаються за посади в міжнародних організаціях, і одна країна може іншій сказати, ми підтримуємо вашу кандидатуру на голову, наприклад, там ОБСЄ, або ЮНЕСКО, або будь-якої іншої, але ви відкличте ваш підпис під тою резолюцією або не їздіть на Кримську платформу. Тобто це така дуже цинічна штука, і насправді я, якщо чесно сказати, оці 60 країн, на які бо 40 чи 42 приїдуть до нас за тиждень на саміт Кримської платформи, тих, хто не побоялись погроз путінського режиму. А решта 60, вони побоялися зіпсувати свої відношення з путінським режимом. А це означає, якщо ми з вами там, а ми повинні чесно говорити, ці 60 країн, вони не вірять в деокупацію Криму. А ці 40, що приїдуть, вони не всі вірять на 100%, але в них якась надія або обурення діями Російської Федерації залишається. Це дуже величезний виклик для України в цілому, і для українських дипломатів, і для президента, і для незалежних експертів. Ну нічого, будемо працювати. Чи тоді може Україна, дійсно, ви навели цей приклад з підписом України відкликаним щодо підтримки уйгурів або щодо закидів в бік Китайської Народної Республіки, Україна, яка сама в такій складній ситуації з втратою фактично 2 регіонів на сході і на півдні Криму, чи може вона комусь щось закидати про цінності, коли лише контракт з Коронаваком міг вплинути на політичне рішення України, ціннісне рішення України? Ну, ви абсолютно правильно. Це була дуже груба помилка, її треба виправляти. Але я не бачу наразі бажання її виправляти. Ну що ж, я думаю, що правляча партія і президент, і уряд, вони будуть отримувати дуже багато привітів в лапках за таку свою політику, поки не зрозуміють. А ще одне питання про одну країну, яка з одного боку, а про всі в Україні часто кажуть, що це дуже близький партнер України, і навіть зараз і військовому співробітництві це Туреччина, але Туреччина та країна, яка не приєдналася ні до яких антиросійських санкцій. Вона, здається, підтримує загальні кримські санкції. Да? Там навіть вдалося добитися від неї впродовж кількох років, щоб із кораблі, з судна турецькі не заходили в порти, бо вони в вашому моніторингу були в перші роки серед найбільших порушників. Так от я сьогодні експертам ставлю запитання, яке, чесно кажучи, я про нього трошки навіть забув. Це 5-річної давнини публічне висловлювання пана Ердогана, президента Туреччини, коли він казав дуже жорсткі речі. Він згадував одну свою розмову зі Столтенбергом, генсеком НАТО, 2016 року в травні. Він казав про те, що він відверто казав, відсутність НАТО в Чорному морі перетворює Чорне море на внутрішнє російське озеро. І Ердоган був дуже, відвертий в своїй манері. Да? Ці речі, що відбулося, а що малося на увазі про відсутність НАТО в Чорному морі. Ми знаємо всі про ці положення договору Монтрео від 1936 року, що не чорноморські країни не можуть мати більше 3 тижнів, здається, якщо не помиляюся, заводити свої кораблі в Чорне море. Тому і американці, і британці, вони заходять, виходять. А що хотів Ердоган тоді? Про що йшлася мова? Чому далі він змінив? Це було за 2 місяці до спроби перевороту в Туреччині. Чому після того таких жорстких висловлень від нього не було? І чи довго НАТО буде терпіти те, що Чорне море справді перетворилося на внутрішнє російське озеро?
Ну, я не фахівець у турецькій політиці, на відміну від вас. Тому мені важко. Я думаю, що Туреччина завжди обирає між прагматикою і цінностями, і не завжди цей вибір йде на користь цінностей. Ну, я сподіваюся, що все це пройде. Бо насправді те, що Росія поступово окупує Чорне море, це може подобатися Туреччині, жодній з турецьких політичних сил. Я думаю, що вони все ж таки це зрозуміють. І що стосується Чорного моря, розумієте, демократичні всі організації, вони ж консенсусом вирішують. НАТО, щоб збільшити свою присутність у Чорному морі, потрібно збільшити бюджет на це. А це 30 країн. Тобто кожна країна має збільшити свою присутність у цих комбінованих морських угрупованнях, що базуються в Середземному морі. Це все треба провести через 30 парламентів. Так? Тобто це важка задача для демократичної спільноти. Там у кожному парламенті є опозиція, є підтримка там і все таке інше. Дуже звичайно, що авторитарним, тоталітарним режимом там же всім командує вождь, все це простіше. Але ми бачимо, що все ж таки 19-й, 20-й, 21-й рік збільшується присутність. Вона ще менша, ніж була у 2014-му, але є надія і є надія, особливо після того, як пройшли останні навчання Сібріз-2021. І є ще одна надія. Ми бачимо в цьому році особливо, що як тільки Росія проводить свої навчання поблизу кордонів України або на території окупованого Криму, як правило, в цей же період на території України проходять навчання з залученням американців, британців та інших представників країн НАТО. Це теж елемент стримування. Тобто ситуація змінюється, але вона змінюється не так швидко, як нам завжди хочеться. Треба з цим працювати теж. Я сподіваюся, що наші пропозиції, ми 2 роки вже пропонуємо, щоб НАТО, країни НАТО в Чорному морі, НАТО як організація, плюс Україна, плюс Грузія створила нову операцію з патрулювання Чорного моря від Босфору і від Босфору до Батумі. Для того, щоб запобігти будь-яким агресивним проявам на цьому морському шляху. Ми бачимо, що ситуація рухається, і були 2 візита британського патрульного корабля в цьому році і американського корабля берегової охорони в цьому році. Я сподіваюся, що ми скоро побачимо новий міжнародний військово-морський патрульний проєкт в Чорному морі. Дай Бог, або дай Аллах, щоб це відбулося до того, як на морі розпочнеться війна. Дуже вам дякую. Це був Андрій Клименко, керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень. І говорили про санкції, торкалися його сьогоднішнього тексту про те, що казав Андрій Клименко, що нинішні санкції або нинішні нові спроби санкцій виглядають як лузування, що партнери західні насамперед мають під санкції запроваджувати санкції щодо юридичних осіб. І пан Андрій Клименко нагадав нам, що більшість країн Європи, найбільших країн дуже зав'язані економічно з Росією і не готові запроваджувати санкції щодо фізичних осіб, які ніяк не страждають від цих санкцій. Зокрема, це стосується часто російських військовослужбовців, навіть найвищих очільників. Далі ми в нашій програмі чекаємо Марію Мезенцеву, народну депутатку України від фракції «Слуга народу» і керівницю української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Будемо говорити про парламентський вимір Кримської платформи. Кримська платформа – це буде кілька майданчиків, окрім саміту голів держав, представників країн. Потужним інструментом вважається міжпарламентське співробітництво в Кримській платформі. Доброго вечора, пані Марія.
Добрий вечір, Осман. Бажаю здоров'я. Дякую вам, пані Марія. Історію вашого успіху вважається досить жорстка резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи цього року в питаннях Криму. Резолюція, яку навіть не очікували цього року. Це вона, якщо не помиляюся, була ініційована представниками Ірландії. Да? Як тоді вдалося? Чому вдалося провести таку жорстку резолюцію в ПАСЕ, яку останнім часом навіть критикували за поблажливість до Російської Федерації? Дуже дякую, пане Османе, за, скажімо так, ретроспективу вже Кримської платформи, так підходячи до її проведення. Дуже приємно згадувати наші спільні наміри і в Парламентській асамблеї Ради Європи, і нещодавно термінова резолюція, яка дуже гучно вдарила по Росії в рамках ОБСЄ, і навіть російська делегація говорила і заявляла про те, що майданчик ОБСЄ, як парламентську асамблею, їх делегати покидатимуть. Ну, як нам вдалося це досягти, я вам скажу, такою гучною, точно не кулуарною, гучною дипломатією. Це була боротьба не на життя, а на смерть, тому що коли ми дізналися, що російське лобі дуже плідно змогло прибрати, користуючись навіть нелегальними інструментами, в нашій роботі ми користуємося, як і в роботі Верховної Ради, в принципі, регламентом. Регламент такого самого парламенту, який складається з 47 країн, Парламентська асамблея Ради Європи, зазначає, що деякі сенситивні питання не можуть розглядатися менше як за 3 місяці до проведення будь-яких виборів в державі, країні-члені асамблеї. Ну, тут взяли за основу проведення виборів в вересні в Росії, в Держдуму, і сказали, що кримське питання в червні не може розглядатися і голосуватися. Ми підняли величезний галас, послалися на це не прописане правило, послалися на абсолютну відсутність таких прецедентів, на те, що український окупований Крим не має жодного відношення до виборів в Росії, ну, окрім того, що вони спробують обрати, звісно, представників Криму і, можливо, не на осінню сесію, а на січневу сесію 22-го року, наприклад, делегувати цих представників півострова в ПАРЄ, що ми теж будемо протестувати і за стандартною вже, скажімо так, сталою традицією в січні оскаржувати їх повноваження. І я думаю, якщо таке станеться, якщо представники Криму будуть все-таки делеговані до міжнародних організацій, обрані до Держдуми, то ми точно зберемо голоси для того, щоб позбутися, знову ж таки, Росії в Раді Європи. Передуючи Кримську платформу, хочеться сказати, що цікавими було бачити реакції різних делегатів ПАРЄ, від яких ми не очікували дуже таких, знаєте, сталих позицій. Наприклад, я працюю в комітеті з міграції, переміщених осіб та біженців, і його очолює представник Швейцарії. Досить, скажімо так, нейтральної зазвичай країни, але виступаючи, голова цього комітету міграційного, він дуже жорстко розкритикував Росію, а головуюча пані Орман Рютен від Нідерландів, яка дуже часто називалася проросійською, дуже ретельно слідкувала за регламентом виступів і жодним чином не надавала, скажімо так, жодних преференцій виступаючим з Росії. Дуже приємно було, що нам вдалося зорганізувати виступ Рустема Умерова, який є прямим представником кримсько-татарського народу і моїм колегою по ПАРЄ і українському парламенту, адже він не зміг прибути вчасно на ПАРЄ, але його виступ, я можу сказати, був вирішальним. Коли брехня просто лунала на протязі багатьох хвилин, тому що, ви знаєте, це називається рандомний вибір спікерів по темі, але так вийшло, що підряд були росіяни і вже добігав список кінця, а в кінці голосування, і тут, ну, знаєте, от просто до сліз. Я пам'ятаю, як я повертаюся, і колега з Туреччини спромігся передати слово пану Рустему Умєрову. Зазвичай такі заміни не роблять, тільки всередині делегації, але це вдалося. І Рустем сказав чисту правду тих, хто є зараз потенційно, може бути потенційно ув'язненими за статтею тероризм, про всі ті зухвалі речі, які стосуються медіа, журналістики.
Ну і звісно, згадав прізвища, які всім дуже відомі, і тому ми привезли невеличкі книжечки, які розказували коротко про історію полонених Кремля в Криму, кримсько-татарського народу, українців. І ви знаєте, ми більше як 200 примірників змогли роздати на місці. Тому, готуючись до Кримської платформи, пане Османе, шановні телеглядачі, дуже хочеться говорити про те, як ці інструменти працюють, адже це пряма дія для тих адвокатів і адвокатес, які працюють з Я хочу запитати вас, пані Марія, як буде виглядати парламентський вимір? Це теж буде Кримська платформа, це теж буде схоже щось, от як працює, наприклад, парламентська асамблея Ради Європи. Це будуть якісь делегації від кожної країни, і вони будуть час від часу теж збиратися. Це перше питання. Якщо дозволите, друге питання, які групи, скажімо, політичні, цікаво, групи, ми знаємо, що в принципі там діляться не по країнах, а є там Європейська народна партія, да, є ліберали, є ліві, які представники яких сил більш схильні брати участь, чи незалежно від політичної орієнтації, більш-менш, якщо можете розкажіть про це, хто вже залучений до міжпарламентського виміру Кримської платформи? Так, ну дуже проста відповідь – це те, що ми запрошували всіх, окрім Росії. Ми прийняли таке рішення, тобто навіть голів фракцій, так званих, так ви трошки перелічили їх: ліберали, Європейська народна партія, до якої я належу, там крайні ліві, крайні праві, зелені тощо. Значить, ми запросили всіх, звісно, отримали підтвердження не від всіх, продовжуємо комунікувати з колегами. Це сезон високих відпусток все-таки. Це кінець серпня. Ну, так сталося, що Кримська платформа призначена на 23 серпня, що потім якби супроводжується відзначенням 30-ї річниці незалежності. Ми подумали об'єднати не тільки вимір виконавчої влади, тобто президенти, перші леді, міністри закордонних справ, спікери будуть присутні, але ми подумали, що пане Османе, ви згадали наші документи, які ми голосували, резолюції. Це ж голосували парламентарі різних країн європейських, так? І нашою ідеєю було те, щоб зібрати саме їх, поговорити дуже в неформальних таких умовах зустрічей із представниками також МЗС і парламенту стосовно наших подальших, можливо, ідей, тому що, звісно, той документ дій, який буде підписаний на Кримській платформі, ми, як делегація ПАРЄ, потрошку підписували, збирали підписи від делегатів Ради Європи ще з січня місяця. Туди долучились досить екстравагантні країни для такого процесу, як Італія. Ну, зараз же Молдова з новим парламентом, я думаю, ширше доєднається. Наші стандартні партнери з групи Baltic Plus, Грузія, Литва, Латвія, Естонія. В Чехії чекаємо теж вибори. Але і фіни виявляли бажання приїхати. Ми от чекаємо підтвердження від них. Не члени ПАРЄ, але Бразилія хоче приїхати на парламентський вимір. Знаю, що всі голови міжпарламентських груп дружби активно над цим працюють. Ну і вже маємо підтвердження від парламентської асамблеї НАТО, ОБСЄ і ПАРЄ. Також хочу сказати, що від Ради Європи буде, ну це вже не секрет, генеральна секретарка. І я вважаю це неймовірним досягненням української делегації, тому що Росія продовжує тиснути. Я знаю, що тисне на іспанську делегацію, вони досі не підтвердили свою присутність. Ну і я читаю переписки, які досить, ну, для нас смішні, так, те, що робить Росія. Але дійсно це неприємно читати, тому що ми все одно працюємо під однією міжнародною парасолькою. Також хочу анонсувати, в нас буде дуже конкретні дві подорожі. Одна частина гостей, яка приїздить з Європейського парламенту, тобто європарламентарі, вони поїдуть на Донбас, ця поїздка готується дуже активно. Ми зі своєї сторони запропонували з паном Антоном Кариневичем, він це підтримує, представник президента АР Крим, поїздку на кримські КПВВ, пункти перетину. Я, чесно вам скажу, за 2 роки в парламенті дуже мало українських депутатів там змогли побувати.
Але уявіть, якщо це буде підсилено і нашими міжнародними друзями. 25 числа буду обов'язково вмикатися до вашої студії, прямо звідти, ділитися новинами, адже ми зустрінемося і з родинами кримських татар, і українців, побачимо, як люди перетинають кордон, які в них є проблеми з цим. І, звісно, проїдемося і побачимо і безпекову ситуацію. А у нас дуже мало часу до кінця цього ефіру, буквально 1 хвилину, якщо можна, торкнутися теми, про яку зараз не всі хочуть говорити. Я не так розумію, проєкт підсумкового документу, не знаю навіть, як буде називатися він, ком'юніке, резолюція, декларація, він вже є, да? Він пропонується вже партнерам, і наскільки жорсткий він, і що ви можете про нього сказати, про цей документ? Пане Осман, можу говорити тільки про те ком'юніке і так званий нон-пейпер, або документ, який не спонукає до прямого виконання або якихось дій, які ми робили в ПАРЄ. І він був дійсно написаний за підтримки МЗС і офіса пана Кариневича, який займається питанням Криму, і його команди. Але говорити про ті пункти, які зазначені в ком'юніке, ми сьогодні мали невеличку нараду з пані Еміне Джапаровою. Наразі я не можу це прокоментувати. Я думаю, що ми вже абсолютно максимально публічно 23 числа в другій половині дня зможемо це з вами обговорити. Вони жорсткіші, ніж формулювання, наприклад, того документу, який був в ПАРЄ, скажімо. Дивіться, в ПАРЄ дуже, я не знаю, як ще можна жорсткіше. Так, він пройшовся по конкретним кейсам і конкретним людям, навіть нашим колегам в парламенті, які зараз представляють кримсько-татарський народ, для того, щоб вони змогли повернутися додому, адже рішенням суду їм заборонений в'їзд. І говорити про жорсткість, я думаю, що треба також зважати на те, що Російська Федерація, внесши зміни до своєї конституції, єдина країна, яка поставила на рівні інших країн тиранічних режимів, поставила своє національне право вище міжнародного. А ми все-таки говоримо про резолюцію, яка виконуватись повинна ними як членами поважної організації Ради Європи, а нещодавні заяви про те, що вони будуть нехтувати всіми рішеннями Європейського суду з прав людини, який, до речі, встановив дату окупації Криму кінець лютого 2014 року, і кейс України проти держави Росії далі буде йти в цьому суді. І дуже чекаємо, що рішення буде не менш жорстким, а воно обов'язково до виконання. Марія Мезенцева, дякую вам. Народна депутатка від «Слуги народу» брала участь в програмі «Бугунь». Вона ж керівниця української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Говорили про міжпарламентський вимір Кримської платформи, який теж буде працювати. Це один з майданчиків і, можливо, один з важливіших майданчиків Кримської платформи. У нас залишається 1 година. Залишайтеся з нами. Далі новини.